зібралися з тим, щоб не допустити продажу української землі в величезних, надвеликих масштабах олігархам доморощеним, а також іноземцям з великими кишенями. Щоб земля українська дісталась українцям, ми в жодному разі не проти ринку землі, не проти продажу землі, але маленький навіть українець повинен бути спроможний купити землю свого сусіда і започаткувати свій бізнес. Землею українською мають володіти українці.